Ми підходимо до випадкових людей на вулиці і пропонуємо їм продовжити фразу з українського маскульту. Наша мета – поглянути на обізнаність вінничан, народних прислів'ях та приказках. Це рубрика «Знають лише українці». Поїхали! Були. А не знаю. На танцях, на дискотеках. Та й загули. Та й зникли. І в Вінниці були. І загули. Та загули. І перебули. Веселі ми. Вона мені сьогодні понравилась. Не знаю. Вона мені сьогодні купувала, ні. Написала. Позвонила. Що? Інтересно. Не знаю. Не відказала. А може відказала? Відповіла. Круто, а ти оптиміст. Нічого не сказала. Нова радість. Настала. Стала. Стала. Ні, це вже щось складне. Нова радість прийшла до нас. В нашій Вінниці скоро буде. В новій хаті. Старі почуття. Стала. Стала. Не знаю, нова радість. Стала чи що там?